Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, думаю, що, напевно, дехто з вас мав можливість брати в якомусь участь в якомусь паломництві. Наприклад, в нас в Україні відбуваються такі паломництва чи до Летичева, чи до Бердичева. Раніше були теж інші паломництва, до кінця не знаю, звичайно, є більші, менші паломництва, в яких можемо брати участь. Я теж мав таку можливість багато разів брати участь в паломництві до Летичева чи до Бердичева. І однією з таких, напевно, важливих речей є те, щоб на цей день, коли йдемо в дорогу, взяти з собою якісь такі найбільш потрібні речі. Так, напевно, потрібно взяти там бутилку з водою, чи можливо взяти щось з'їсти ще, особливо в залежності від того, чи по дорозі нам дають їжу, чи ні. Можливо, добре мати з собою якийсь плащ, чи інколи хтось бере теж, можливо, якесь взуття. Але знаємо, що важливо взяти було теж ті речі, які якось є найбільш такими потрібними. Тому що якщо забагато чогось взяти, то тоді можна втомитися в дорозі і, власне, буде ще важче йти протягом цього дня. Або, наприклад, якщо взяти чогось недостатньо, не взяти, наприклад, там плащ, а буде дощ, то є небезпека, що потім змокнемо. Напевно, найгірше тоді, коли беремо щось другорядне, щось, що не є таке потрібне, а щось, що є справді важливе, ми його не беремо. І це теж важливо, напевно, і з одного боку, і слухати якихось таких порад, вказівок організаторів, або самому задумуватися над тим, що мені найбільш є протягом цього дня таке потрібне, щоб воно допомогло мені добре пройти цей черговий день паломництва. Брати і сестри, сьогодні Ісус говорить теж фарисеям про те, щоб вони дбали про щось, що є справді найважливіше, про щось, що є найбільш суттєве в житті. Це, каже Ісус, суд, милосердя і віра, чи в іншому перекладі це також є справедливість, праведність, милосердя і віра. Чому він так говорить до фарисеїв? Тому що він бачить, як вони часто дбають про якісь такі дрібниці, про якісь деталі, щось, що є таке зовнішнє, другорядне, а занедбують щось, що є справді найважливіше. Вони беруть з собою цю дорогу, чи йдуть дорогою свого паломництва життя свого, беручи в цей свій рюкзак щось, що є таке, може, не настільки важливе, щось, що є другорядне, а не беруть чогось найважливішого. Бо, каже Ісус, ви даєте десятину з м'яти, кропу, кмину, а занедбуєте найвагоміше в законі. Даєте виконуєте якісь вказівки, правила, які, каже Ісус, також важливо робити. Бо каже Він, що потрібно дбати і це належить робити і того не занедбувати. Це також є важливе, це також є потрібне, каже Ісус. Але ви занедбуєте щось, що є найважливіше, щось, що є найбільш цінне. І цим Ісус називає суд, милосердя і віра. Брати і сестри, теж далі каже Ісус про них, називає, що таким чином вони є як сліпі. Вони є як сліпі, як засліплені. І каже, що ви очищаєте зовнішню частину чаші і миски, а всередині повні здирства і ненаситності. Брати щось, що є найбільш важливе, дбати про те, що є найцінніше. До цього заохочує і запрошує сьогодні
Ісус фарисеїв в цьому уривку Євангелії. До цього теж Він запрошує і нас, щоб в нашому житті ми завжди в цій дорозі нашого життя, це паломництво, воно є таким символом і нашого життєвого паломництва, щоб в нашому житті ми справді з собою дбали про те, що є найважливіше, що є нам найбільш потрібне для життя, що є найцінніше. І все інше, що є теж другорядне, теж є важливе. Але інколи воно може настільки якось так перевантажувати цей, наповнювати наш рюкзак, рюкзак нашого життя, турбота про багато чого іншого, що ми можемо загубити те, що є найцінніше, те, що є найважливіше. І сьогодні, власне, Господь нас до цього запрошує, щоб ми, слухаючи Його, так як слухаємо десь там вказівок організаторів, наприклад, власне, про згадане мною цей приклад паломництва, чи порад інших людей, чи самі задумуємося над тим, що ж є потрібне мені, що є важливе мені, щоб ми, слухаючи Його, слухаючи власного сумління, дивлячися теж в приклад святих, яких нам Господь дає, щоб ми дбали про те, що є найважливіше. А це нам також допоможе, власне, обирати і робити ці правильні рішення в нашому житті. Брати і сестро, власне, для нас прикладом цього є святі, прикладом цього є свята Моніка, яку ми сьогодні теж згадуємо в літургії, приклад інших святих, яке Господь нам дає. Святих, які в своєму житті обирали щось, що є найцінніше. І також для нас Господь запрошує, щоб ми справді дбали про те, що є насправді нам потрібне. Не забагато, але і не замало. Якщо візьмемо забагато, якщо зосередимо свій погляд, свою увагу на багато чому, можливо, не так важливому, цінному, другорядному, то тоді можемо, власне, загубити те, що є найцінніше. Але також, якщо візьмемо замало, чи візьмемо лише щось, що є другорядне, але не візьмемо чогось, що найважливіше, то теж можемо втомитися і не мати сил в цій дорозі нашого життя. Кожна з нас можемо якось теж запитувати себе, наскільки в моєму житті справді я теж якби дбаю, щоб шукати, питати Господа про те, що, до чого Він мене запрошує, що є таке найбільш цінне, важливе, і щоб це обирати і за цим слідувати. Нехай в цьому нам допоможе Господня благодать і участь в цій Євхаристії. Амінь.